Миколаївський маскувальний батальйон. Привіт, дівчата. Ви робите дуже гарну справу. Дякую вам від щирого серця. Передаю вітання дівчатам з Миколаївського маскувального батальйону. Дуже дякую за те, що ви робите. Миколаївський батальйон, вам вітання. І ви робите дуже важливу справу. Дякуємо вам. Слава Україні! Такі подяки щоразу отримують волонтери із Миколинців. Свою діяльність вони започаткували у Центрі дітей та юнацтва. Про неї звітують на своїй сторінці в Інстаграмі. Миколинецький маскувальний батальйон об'єднав зусилля волонтерів із довколишніх сіл та містечок – Теребовлі, Ладичина, Мешкович, Великої Луки, Струсова, Конопківки, Кривок, Варваринців, Дарахова та Дружби, розповідає волонтерка Оксана. Це нам замовили військові, які зараз перебувають в Херсоні. Там на даний момент немає снігу, тому попросили зробити коричневе око. Оксана – керівниця гуртків Центру дітей та юнацтва. З перших днів війни у вільний час вона разом з іншими волонтерами плетуть маскувальні сітки, кікімори, нашоломники. Здебільшого виготовляємо сітки під замовлення. Наприклад, приходять і кажуть, нам треба на машину 3х3. Ми раз відрізали, маємо сітки 3 метри, 4 метри, 6 метрів, 9 метрів, 13 метрів. Різні основи, які закупили раніше. І відповідно від того, яке є замовлення, на яку ширину, якщо треба менше, відрізаємо, якщо треба більше, доточуємо. Від початку повномасштабної війни волонтери сплели 3 кілометри та більше 120 кікімор, 600 нашоломників. Їх відправляють у напрямках, де це потрібно – у Харків, Миколаїв, Запоріжжя. Були такі періоди, що основ не було, то нам допомагали плести основи, ми їх заплітали. Потім ми вже почали збирати донати, почали закупляти, коли Харків вже був звільнений, в Харкові якраз оці основи роблять, почали закупляти ці основи, ми навіть основами допомагаємо. Долучається до роботи і керівник туристичних гуртків центру Андрій Капуста. Він показує приміщення, де раніше тренувалися діти. Тепер тут зберігають речі, які згодом передадуть на фронт. Я своїм старшокласникам, які тут в мене навчалися і готувалися по програмі до участі в змаганнях з спортивного туризму, я завжди казав, що ви так як початкова стадія спецназу військового. Тому що все поводження з картами, з компасом, орієнтування в лісовій місцевості, подолання природних перешкод з допомогою мотузу, карабінів. Те ж саме вертикальні спуски, це є те саме десантування з будівлі чи навіть з вертольота. Всі ті самі навики, все там воно йде. Волонтери кажуть, допомагатимуть армії доти, поки у цьому буде потреба. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.